Заява мною на звільнення була написана, що відповідно до законодавства, в день призначення нового очільника області. Ну, але для того, щоб справи були нормально передані, поспілкувавшись з головою, він сказав, що у нього є розуміння, є люди, з якими він буде працювати, його команда, ну, щоб було нормальний процес не переривався. Ми домовилися, що відпрацює до часу, тому що це не день, допоки проходять спецпровірку, координати, є інша процедура, тому процедура завершена. І сьогодні мій останній робочий день, 3 роки відпрацював. Показники по бюджету задоволені своєю роботою, бюджет виконувався весь період, не було, щоб у нас виникали кризи. І показники економічні також.